Наталії Боднарчук. Заспіваймо пісню «За Україну». Зустрічайте! Наталя Юріївна чекає на нових талантів. Записуйтеся, беріть візитівки. Нагадую, що заняття у нас безкоштовні. А до виступу вже готова ще одна наша патріотка Софія Грицюк. Вона дарує вам пісню «Я патріот». Керівник Світлана Грицюк. Дякую.
Світлани Веленівної, Діану Висоцьку з піснею «Як у нас на Україні». Через гори, через гай, рано вранці небо кличе, вставай сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край, пісню нашу серцю милу добрим людям співай. Як у нас на Україні сілани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же пісень багато, бо без пісні України не буває свята. Як у нас на Україні сілани квітучі, так у нас на Україні туди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні України не буває свята. Прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні сілани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же Валентина Демчук. Thank you.
найкраща в світі сторона. Чарівна, неповторна Україно, для мене в цілім світі ти одна. І рідна, й мила, дорога, єдина. Пісня «Україна-вишиванка» звучить у виконанні Юліани Якименко. Сонячного ранку сниться пісні солов'я. Україна-вишиванка, ніжна матінко моя. Ти і грішник, і невинний пригортаєш до людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові. Вишиваю я окрімно, ти запрошуєш усе. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Я люблю свою країну, я люблю її людей. Будьте красиві, будьте здорові, білі, русяві і чорноброві. Будьте веселі, будьте багаті, кожні осе. Виконує Марія Фафлей, керівник Наталія Бондарчук. Серце, що біль відчуває, що завжди навчає мене. Серце, яке зігріває, що за руку у світі веде. Ви найбільше, що маю в цьому житті. Я люблю випадки, рідні мої, ви завжди біля мене. Ви ночей не доспали, батьки мої. Нехай усмішка тепла не зникає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає за ваше щире батьківське добро, батьки мої. Вона дарує радість і тепло.
тепло. Нехай Господь завжди вам помагає, за ваше щире батьківське добро. Батьки мої, дякуємо Марічці. Хочу сказати, що наші учасники наших гуртків, зачекай Марічку, будь ласка, учасники наших гуртків дуже часто є учасниками і переможцями як районних, так обласних і навіть всеукраїнських конкурсів. І сьогодні в мене приємна місія, Марічку чекає грамота за перемогу, за, точніше, за третє місце як призер районного свята патріотичної пісні. Вітаємо тебе, Марічку, бажаємо тобі багато-багато оплесків і великих сцен. Дякуємо тобі. А на зустріч долі поспішають дві наших чарівних дівчинки, Леся Дудчак і Тетянка Насадюк. Кажи на через гори і плаві, веде мене від рідного порогу, та мої очі нині не сумні, бо щастя кличе у дорогу. Плету весняні квіти до вінка, і піду я на зустріч своїй долі. Така весела, гарна й молода, така вродлива, люди всі говорять. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, що я живу на Україні, що маю гени доброти і серце сповнене любові, що ми разом і я і ти є українцями по крові. Іду до вас, щоб радісно було у ваших душах і у вашім домі, щоб дарувати щастя і тепло, щоб ви усі завжди були здорові. За вроду дякую батькам, за вдачу Богу і родині, і поцілунок шлю зіркам, я і ти є українцями по крові.